Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Наталія Гоман. Вітаю. У Чернігові вшанували пам'ять українського поета Тараса Шевченка. Містяни, представники місцевої та державної влади вчора прийшли до пам'ятника Тарасові Шевченку на валу, поклали до нього квіти та зачитали твори Кобзаря. Так відзначили 206-ту річницю із дня народження поета. Шевченко – это идеал. Прохожу мимо 32-й школы, и там написаны слова Шевченко. Я их читаю, я в этом районе живу. Читайте, друзья мои. Чужого навчайтесь и свого не забывайте. Шевченко – это той, кто каже, что боритеся и поборете. То есть мы все маємо боротися за мову. Перш за все, що мова зараз, і він нам це розповів, що мова зараз – це найголовніша і наймогутніша зброя кожного народу за свою незалежність. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо у купочці у двох із тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає. Борітеся, поборете. Вам Бог помогає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Їй 93, вона закінчила 4 класи, з 12 років працювала у колгоспі на Буряках. Це про Наталію Плуток. Нині жінка живе у Жеваді Чернігівського району. Як каже сама, 8 березня не святкує і значення цьому святу не надає. Свою історію Наталія Плуток розповіла нашій Ользі Онищенко. Наталія Плуток прогулюється біля своєї хати. Їй 93. Каже, палицю взяла до рук рік тому. Жінка ділиться спогадами зі свого дитинства. Я 4 класи кончила, а знаєте, тоді ще яке було. А ходити треба у село, у друге. 7 кілометрів. А яка зима, тоді зими були здорові. Багато снігу падало. Так. Не те, 4 класи кончила, і вже матці тоді ходила помагати на норму. Усе, що її відбивали в колгоспі. У свої 12 Наталія почала працювати у колгоспі. Бураки сапували, і картошку, жильйон рвали уручную. А тоді вже трохи, це вже веді пожилі, так. Уже комбайни стали і льон рвати, і картоплю копати, вже багато полегшила робота. Народилася і жила Наталія Плуток у Сапоновій Гуті, селі якого більше не існує. Звідти їй довелося переселитися до Жеведю. Тут вийшла замуж, бо в нас воєнщина ж виселила. Село ж було ловке, і партизани їздили до нас. Партизанське село було. А тоді до тих пор, що вже нас повігонили з нашого села, закопав, бо німці стріляли, де хати попалили, усі тільки 8 хат залишилося. Заміж Наталія вийшла в 23 роки. В голові треба заміж йти, бо неохота ж у дівках залишатися. Після війни прийшло 3 хлопці невбиті, живі. А нас дівок 30 було в селі. Ну, хто нас буде брати? Нікому брати. Бо вже побрали тих, що служили. І там мені голови десь поклали, бідні. Так я перша замуж вийшла. Тоді ж вже ще подруги ж виходили. А тепер вони усі чисто померли, подруги мої. Нема. Одна я залишилась. Наталія Плуток розказує, познайомилася зі своїм чоловіком на будівництві у Гончарівському. Там вони після війни працювали. Фундаменти заливали, цемент розводили, а вони кирпич укладали. І якраз я йому підносила цемент той. І так ми з ним познайомилися. І прожили.
Зі своїм чоловіком Олексієм вони прожили разом 40 років, народили двох дітей. Чоловіка жінка називає хазяїном. Жили ж таки у місті вдвох, так треба ж одно другому годити, щоб було хорошо. Я прийшла із Гончаровського, так вже не пустив мене хазяїн. І послухала його, ще ж ну, не треба було слухати, а їхати. А там би я робила, так і хату би робила, і сьогодні в Гончаровську б жила. Хазяїн мене такий казав, Наташо, би тебе хто вдарив, я б і сходу вбив би. Великого значення свято 8 березня жінка не надає і зараз не святкує. Ну, у нас вже 8 березня, так у колхозі ж вже я останнє время робила, так приміровували там якими хоч платочками, хоч матерією, і вже там собрання було, поздравляли нас. Квіти, каже жінка, їй ніколи не дарували. Ніхто нігде не рвав, ніхто не приносив, ніхто не поздоровляв. Так ми прожили. Зараз із жінкою вже більше 10 років живе її дочка Надія Каня. Їй 62. Так жінка каже про свою маму. Хороша, добра, ласкава. І важко було, і легко, і всякому було. Ольга Онищенко, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Наразі у мене все. Далі в ефірі Суспільного ранок із Марією Сокол та Олександром Котенком. Я ж повернусь до студії о 8:30. Не перемикайте.